Так, друзі, Дмитро Тузов, це я. А зі мною в ефірі мій теска Дмитро Гнаб. А і я зараз міркую над тим, як правильно представити, тому що якось казати екс-журналіст у мене не дуже виходить, Дмитро. Тому мені здається, що колишніх журналістів не буває. Хоча зараз розумію, домінує політика, тому що Дмитро Гнаб є кандидатом у президенти України, самовисуванець. Вітаю. Добрий вечір, Дмитро, і добрий вечір всім слухачам радіо НВ. Ну і я думаю, що Дмитра Гнапа всі вся країна знає як журналіста-розслідувача і телеведучого. Висунутий від партії сила людей кандидатом у президенти Дмитро Гнаб. Ну і ось, пане Дмитре, ми з вами тут будемо говорити про цю мені здається сумну історію. З неперерахуванням у 2015 році на потреби армії 15 тисяч євро. Ну, частково там перераховано було, здається, 2 тисячі, 9 тисяч залишилось у вас на банківському депозиті. А чому так сталося, Дмитро? Навіщо? Ну, по-перше, хочу сказати, що ми кілька премій отримували. Ми отримали три премії. Дві передали на потреби військових у 2015 році. Я про це писав у Фейсбуці. Частину однієї з премій, про ту, ну, ці, про яку ви говорите, ми таки передали на потреби, на потреби військових. Ну, а потім так сталося всередині громадського телебачення. У нас почалися там складні часи. Треба було проєкту просто. Банально виживати, щоб програма виходила, то довелося частину коштів просто витратити на існування проєктів. Не буду заглиблюватися в подробиці там конфліктів на рівні керівництва громадського телебачення. Це відома історія, але просто щоб проект не закрився, журналісти продовжили працювати. Довелося частину цих коштів з премії. Це не публічні кошти, це журналістська премія, яку ми отримали ну, самостійно. І самостійно могли і мали право нею розпоряджатись. Мали право. Але Дмитро, ви ж розумієте, що ви задекларували, що передасте ці кошти на, на допомогу армії? Та І от в цьому, мені здається, дуже слизький момент. Тут, тут така історія або обіцяє виконуй, або ну тоді не обіцяє, розуміючи, що кошти будуть потрібні для розвитку проєкту розслідувань. Я погоджуюсь, так. Да. Ну, довелося таке рішення приймати через те, що на кону, по-перше, стояло взагалі існування проєкту, як такого, тобто ми могли передати ці кошти, хоча вже на той рік, коли. Йшлося про кінець 2015 року. То вже ситуація із потребами армії почала трохи так вирівнюватися, тобто, вже більш-менш там Ну, п'ятнадцятий рік він був дуже складний. Складний ще був я дуже погоджуюсь. складний. 15-й рік, лютий місяць це Дебальцева. Це та ну і армія також стікала кров'ю. Пік, пік потреб для армії, коли забезпечення взагалі було на нулі, було у 2014 році. Кінець 2015-го трохи вирівнялося, хоча проблеми ще було достатньо. Я погоджуюсь І величезні і це... проблеми. Величезні проблеми. Я погоджуюсь так, що просто вибираючи між тим. Що проєкт продовжував виходити і якимось чином там, допомогти армії, ну довелося прийняти таке рішення і розпорядитися частиною цієї премії для того, щоб просто банально програма не закрилась. От бачите, вчора... І Потім я, я додам Дмитре, потім, завдяки цьому рішенню, ми провели, завдяки тому, що проєкт е... продовжує існування, ми провели низку резонансних розслідувань, в тому числі по корупції в Укроборонпромі, там, по закупівлі тепловізорів, які. Ну, допомогли викрити там зловживання в армії з державними коштами, з коштами платників податків. Так, я розумію, і ми ж з вами розуміємо, що ми зараз насправді говоримо не про 9 тисяч євро. Та ну тому що про це... біцянку про обіцянку. Ну тому, що сума в 9 тисяч євро. Я розумію, для персональної людини це очевидно великі гроші. Але якщо говорити в масштабах країни, там де ви описуєте корупційні схеми, які тягнуть там на сотні мільйонів і на мільярди, це по великому рахунку дрібниця. Але ми говоримо про принципи. От звідку я погоджуюсь, це була помилка з мого боку. Ну точніше, це вибір був. Не між гарними рішенням і поганим. Було дві, ну, точніше, був вибір між двома. Не дуже добрими рішеннями мені як керівнику треба було вирішувати, тобто або дофінансувати проекти, щоб люди продовжували виходити на роботу, або передати ці кошти а, на потреби військових. І тому от, довелося вибирати перший варіант. Позитив, звісно, в тому, що ви перерахували вже щоправда, після скандалу ви ці гроші перерахували на адресу журналістської організації. Та я сподіваюся, що вони вже підуть за прямим призначенням, як це було і анонсовано на самому початку. А ви як кандидат в прес президенти, усвідомлюєте, що це нанесло серйозну шкоду вашому іміджу? Що ви з цим збираєтеся робити? Ну усвідомлюю. Звісно, я не знаю наскільки серйозно, хоча очевидно, що шкода є, і тут е, рішення одне, дуже просте. Просто щоденною роботою там, скільки для цього доведеться витратити місяців чи років. Відновлювати оцю підірвану довіру до мене з боку, там частина аудиторії, прихильників там, і спільноти. Тільки роботою далі відновлювати, відшкодовувати, так би мовити, всі ці це втрати це репутаційні. Тобто, ви зробили висновки, що. Знаєте, от як я до цього ставлюся? Є е, е, різні типи людей. А, але я кажу, якщо ти борець з корупцією, то маєш бути ну настільки кришталево чистим. Я, я відверто кажу, я навіть не знаю, чи в принципі існують такі люди. Але я згадую фразу Леоніда Кравчука, якому закинули, що от ви ж були теж там бандитська влада, і ви були частиною, і все таке інше. І він сказав: А ми нікому нічого й не обіцяли. Пам'ятаєте цю фразу? Це було сказано, можливо, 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 цинічно, але це було правдиво, принаймні сказано. Та? Тому я думаю, що от і момент розчарування трохи. Пов'язаний саме з цим. А як ви вважаєте про висновки? Ви зараз сказали? А кришталево чисті розслідувачі, це важливо, і кришталево чисті. Політики взагалі можливі, так щоб вони без цих своїх скелетів у шафах були. І в такому разі, де вони взагалі братимуть кошти? Я думаю, що кришталево чистих політиків, які ніколи не помилялися, які не переходили вулицю на червоне світло там, чи не наступали на кота в гостях. Ну, ви чи не з ким так. не створили? Дмитро, ви тролите. Можна я відповім? Ми, Дмитре, ми не ну, про це дай... зараз говоримо. Я тепер трохи. По інакшому дивлюся, коли перейшов в політику журналістики, я трошки інакше дивлюся, взагалі, е, на життя і, ну, власне, на, на природу там людську. Тому е, Будь-яку людина може припуститись помилки. Я припустився помилки. Цю історію треба було вчасно закривати там з колегами, домовлятися там і непорозуміння швидко там вирішувати одразу. Ну або, і... нас, або на або на самому початку чесно казати, куди підуть гроші. абсолютно. Дочери. Да, це була помилка з мого боку. І я визнаю цю помилку, і готовий там витратити частину життя для того, щоб відновлювати свою репутацію після цієї помилки. Тепер щоправда, я інакше дивлюсь на те, як можуть е, робити політики в принципі на їхню. Мотивацію. Одна річ це просто помилка, коли ти не допрацював. Інша штука це е, коли в тебе умисел там обікрасти державу, зчинити е, державну зраду, або не дай боже там взагалі розправитися зі своїми опонентами, так що люди можуть гинути. Тобто все залежить від мотивації і масштабів вчинку. Тобто від помилки не застрахована жодна людина, і політика. Вона як рентген, вона висвітлює кожну твою помилку. От просто проявляє як мікроскоп. А питання в тому, власне, як суспільство потім розбирає ці помилки, як політики чинять, тобто, як або вони все спростовують і обіцяють там самоспалення потім передумують, да, або вони чесно визнають, да, з мого боку була помилка. З мого, з мого боку не було злочинів. Я не коїв злочинів, так якої вже ті помилки, і за деякі мені справді соромно. А ви знаєте, ну от говорячи про різні типа типажі політиків, так ми з вами пам'ятаємо ось цей блокнот, про який багато розповідали Павла Лазаренка, де було дві графи для мене і для, і для України. Так в цьому зв'язку ми говоримо зараз і про політиків, і про тих людей, яких називають антикорупціонерами. Так, це ж треба справді мати серйозні кошти, щоб займатися розслідуваннями і все таке інше. І в зв'язку з цим. Якщо не брати гроші у олігархів, не брати гроші у політиків, та то яким чином забезпечувати якісні розслідування, які потребують коштів, виключно грантова основа? Чи все таки у суспільства є настільки сформований запит, що загалом громадяни країни можуть це профінансувати, щоб це було прозоро, зрозуміло, щоб це не кидало жодної тіні на тих, хто хто протидіє корупції? Це абсолютно нормальна ситуація, коли е, розслідування, а це штука така витратна, ресурсно витратна, тому що ти багато часу витрачаєш на те, щоб дістати якусь важливу інформацію, якщо вона фінансується грантовими коштами, коштами зарубіжних донорів, які тебе 350 разів перепитають, по-перше, чи ти витратив ці гроші саме на розслідування? Чи не продав ти якусь тему розслідування комусь із твоїх фігурантів, чи не робиш якесь розслідування на замовлення? Тому за всю свою історію роботи в розслідувальничкій журналістиці я не продав жодного розслідування. Ми не зняли жодного розслідування з ефіру, коли нас намагалися підкупити, а йшлося про великі суми. Я жодного разу е не. Персонально не збагатився. У мене немає там яхти, джипа, офшори чи вілли. А, і так доводилося нам залучати гроші зарубіжних урядів і зарубіжних там благодійних фондів для того, щоб наші розслідування підтримувати. Але, як казав, один з ну, метрів української журналістики. <ків> Володимир Мостовий, засновник видання Дзеркало тижня, даруйте таку фразу, він е, свого часу сказав: краще бути грантососом, ніж гарантососом. Тому в ситуації, коли доводиться брати гранти для того, щоб робити розслідування, краще взяти грант. І я знаю, що за цей грант я зроблю розслідування, і ніхто з зарубіжних донорів мені не скаже, про кого робити, а про кого не робити. Ну, розслідування. От, от це я а ми сподіваємося, що це, це важливий момент, тому що вимоги тих самих донорів. Маніпуляція може полягати на стадії ось цього чіпати, так, по цьому працюємо, а по цьому політику не працює. Е, у зарубіжних донорів, а ми. Чотири роки робили розслідування на кошти уряду Канади. У них була єдина вимога, щоб гроші, які вони давали нам на розслідування, ми не витратили там на будинки в кончезаспі, на відпочинок на Мальдивах там чи на якісь там на купівлю джипів. Ми всі ці гроші витрачали тільки на розслідування. Але з часом ми бачимо, що потрохи український медіаринок і громадяни звикають до того, щоб оплачувати роботу розслідувачів, принаймні за рахунок пожертв. І наш проект, це, мій колишній це, проект це, це реально працює, чи це такий реверанс в напрямку там, що суспільство фінансує, це зараз ще не, не основне джерело. Це тільки потроху, як звичка починає входити в свідомість людей. Потроху ці пожертви збираються журналістами-розслідувачами, а особливо якщо ви не ведете телевізійні розслідування, а робите розслідування десь в інтернеті, пишете блог там чи фейсбук, ведете, то у вас і потреби невеличкі можна. Навіть на ці пожертви існувати деякі такі антикорупційні блогери в українських областях саме так і живуть на пожертви громадян. Вони пишуть свої коротенькі антикорупційні блоги, антикорупційні розслідування. Це вже стає потроху звичкою. І, слава Богу, що воно вже почалось. Дмитро гнаб з нами в студії. Ну я, Дмитро, я не кажу екс- журналіст. А ну, все ж таки, я екс-журналіст. Все таки екс. Ну, так. Якщо наполягаєте, то тоді так очевидно, що тут а існує певна певні свої правила, тому що Дмитро. Нап'є кандидатом в президенти України, Дмитре. Чи є у вас відчуття, що зараз, от якби вже така стресостійкість суспільства, як мені здається, на повідомлення, які стосуються питань там великої корупції в країні? От немає вже такої загостреної реакції. А я не знаю, добре це чи погано, та це або певний імунітет. Або це такий момент, коли люди змирилися з тим, що відбувається. Мені доводилося чути про те, що ну що ви тут хвилі пускаєте. Корупція завжди була і вона завжди буде в тій чи в іншій формі. У вас є таке відчуття? Я погоджуюсь, те, що больовий поріг суттєво підвищився, це очевидно. Тому що можна згадати, як в 2014 році кожен новий корупційний скандал просто вибухав там хвилею обурення і в соціальних мережах, і серед громадськості. Потім ми бачили історію там з арештом. Керівників Державної служби надзвичайних ситуацій Стоєцької Бочковського просто на засіданні уряду люди страшенно обурювалися. Потім була існує історія... вигляд, і виглядало воно так драйвово так. Ну, так. Шоу нам показали так, коли заарештовували, просто наручники вдягали прямо просто на засіданні Кабміну. Да, звісно, всі ці всі цим обурювалися. Потім була історія з діамантовими прокурорами. Ну і так далі. Потім історія з Розенблатом, вона вже особливо нікого так не вразила. Історія з Насірвом вразила, але якось через кілька тижнів уже потім вщухла. І історія з Мирославом Проданом вже, от нещодавнім, очільником Державної фіскальної служби, вже взагалі мало кого зачепила. Тобто наявність цих корупційних скандалів призвела до того, що справді у суспільства дуже-дуже зріс цей больовий поріг, і воно вже не реагує на ці корупційні історії, тому що з одного боку ніхто не сидить, не має сенсу обурюватися і реагувати через те, що все одно ніхто не буде покараний за корупцію. З іншого боку, це знаєте, якби зараз я вас схопив би за горло, ви почали б від мене відбиватися. А якщо от ми зараз сидимо в студії і звідси почати поволі відкачувати повітря, то ми потроху заснемо, а потім можемо взагалі у вісні померти. Такі, Там, чи від Сумний відністач... сценарій не будемо відкачувати. Це, повітря. це просто для того, щоб краще зрозуміти ситуацію. У нас от. Поступово відкачували це повітря кожного місяця протягом останніх п'яти років, роблячи ось такі от, е, уколи такими корупційними скандалами, зрозуміло, що через п'ять років ми вже звикли до того, що хтось знову прокрався, і ніхто знову не сяде. І це величезна проблема. Це те, про що я говорю, через те, що ми живемо у системі феодальної е, монархії, по суті, де. Ніхто нікуди ніколи не буде покараний через те, що тут немає верховенства права, тому що достатньо присягнути на вірність нашому президенту, який, по суті, є монархом, він є королем, і все, і тобі забезпечена. Свобода Слухайте, від покарання. але і у президента є конкуренція. Та? Я вже наводив, здається, в ефірі цей знаменитий вислів про те, що демократія це боротьба мафій. Та? А і, у президента є конкуренти? Ну, та? у нас не демократія, у нас монархія а, по дивіться, суті. Дивіться, є, є і Аваков на вищому там, щеблі політичного Олімпу, та? є там Юлія Тимошенко. Зеленський з'являється, ви виставили свою кандидатуру. Невже справді монархія? Монархія через те, що ми спостерігаємо сварку між, між феодалами, які між собою завжди домовляться, вони укладуть новий мир, вони перерозподіляють потім перероз, між собою перерозділять ресурси. Замість одного монарха оберуть іншу. Я зараз навіть не відволікаючись на прізвище чинного президента. Да? Тобто, раз на п'ять років у нас відбувається те, що називається смута, так звана, коли феодали між собою, ця наша правляча верхівка вибирають, яка ж правляча династія буде наступною. Який наступний король у нас разом зі своїми друзями прийде до влади, щоб перерозподіляти ресурси? Дмитро, ну я, я сподіваюся, що не революцію гідності ви смутою назвали. Ні, я смутою називаю вибори, вибори, до яких ставляться наші олігархи саме як до смуту. Мені, а ми, а мені ми, потрібно на жаль... було це уточнити, тому що сьогодні 18 -те... Ні, революція, того... революція гідності. Революція гідності це саме повстання проти цієї феодальної системи. А знаєте, чому наша революція, на жаль, не стала революцією в повноцінному сенсі цього слова? Через ну я то, я особисто пройшов революцію від першого до останнього дня, як журналіст, ведучи прямі трансляції з найгарячіших. Точок Майдану. Будь-яка революція, справжня революція закінчується двома речами. Перше це повною зміною політичних еліт ну як у Франції. Да, Велика французька революція. Вчора були роялісти, бурбони, сьогодні якобінці. Ну й певні, нас цього і певні не аналогії можна продовжувати далі, тому що у Франції все-таки на площу витягали гільотину. У нас не було, слава Богу, гілютини, але був президент втікач, який змушений був втікати з країни. Так, один такий втік, і зрештою у Франції також були ті, хто встигли дріменути, кого народ тоді революційний не встиг спіймати. Тому з одного боку революція закінчується завжди зміною еліт. Друге, вона закінчується зміною стосунків між владою. Та суспільством у нас не відбулось ні перше, ні друге. Всі ті ж самі обличчя на політичній сцені, що були і 10 15 20 років тому, і зараз вони претендують на вищий державний пост, і нічого не відбулося в стосунках між владою та громадянами. Так само нас вважають кормовою базою, так само нинішні феодали. Я маю на увазі нинішнього президента його оточення, по факту короля олігархів, які по факту є лордами керівників обласних адміністрацій, мерів, які по факту є баронами місцевими. Вони вважають нас кормовою базою посполитими, яких треба обкласти даниною в різних сферах життя. Електроенергія ми платимо данину за те, щоб президент і один з лордів олігархів Ахметов на цьому заробляли. Um Митниця на контрабанді вони заробляють е, нелегальний гральний бізнес, нелегальний обіг алкоголю і так далі. Вони контролюють ці величезні потоки, де наживаються на нас. Дмитрий Дмитре, там ну, а, зміни відбуваються, хоча б в тому, що ви сказали одні ті самі обличчя. Ми з вами бачимо соціологічні рейтинги. Я не знаю, чи для вас це є несподіванкою там позиція пана Зеленського, та але мотивація людей, які а, хочуть а, зростання Рейтингу вони саме так і формулюють: нові люди в політиці, та от ви пішли, мабуть, для того, щоб змінити цю монополію чи монархію, та є ще ряд людей, які також, а, також висунулися, і ну от Вакарчук, до прикладу, якби не зняв свою кандидатуру, цілком ймовірно, що мав би доволі пристойний рейтинг, себто з боку громадянського суспільства існує те, що називається запит на нові обличчя. Та? А стосовно калідоскопу, тих, хто вже давно рулили десятиліттями країною, чи вам не здається, що? Що це й тому, що наша політика дуже дорога. Мені от доводилося чути, доводилося чути від від політиків серйозних лідерів. Так коли звісно це нон рекорд та але вони казали: ну ну стосовно продаж місць в партійних списках. Ну а що робити, якщо потрібні гроші на виборчу кампанію? На всі ці ефіри, на, на бікборди і все таке інше. Ми змушені це робити. І мені здається, отут радикальна відмінність між Україною і... Тим, що відбувається в Європі чи в Сполучених Штатах Америки, а коли витрачаються мільярди на, на, на виборчі кампанії, і в зв'язку з цим тут для корупції. Якби широкий простір для олігархів, які фінансують всю цю історію. Так? А в зв'язку зв з цим я вибачте, що я так довго кажу, але коли ми говоримо про апатію людей, які вже не так реагують на повідомлення про корупцію, можливо, це і непогано. Я про це подумав далі мають працювати наші антикорупційні структури. Ми ж з вами чуємо, що ми досягли багато створено антикорупційну інфраструктуру, і тут от, дуже важливо а, зараз оцінити наскільки вона є дієвою. Дивіться, я все ж таки прокоментую коротко початок вашого питання. Я був би щасливий, якби пан Зеленський був справді представником у цієї нової генерації політиків, якби він був справжньою позасистемною людиною, яка не пов'язана з цією феодальною системою, з цим олігархатом, з цими лордами. Ну, але ж ми бачимо, що без підтримки одного з лордів, ну зокрема пана Коломойського, який там зараз йому режим максимального сприяння на своєму там олігархічному телевізорі влаштував, він же нічого б не міг би зробити в політиці. Розумієте, тому тут велике питання: він е, справді нове обличчя, чи це породження цієї феодальної системи у відповідь на те, що громадяни мають запит? На нові обличчя, е, тому що ця феодальна система дуже розумна. Вона прекрасно знає, що хочуть люди, і знає, яким чином зманіпулювати так, щоб при владі зберегтись. Ви хочете нове обличчя? Ось, будь ласка, вам нове обличчя. Можете розважатися, головне, ні про що не думайте. Але питання, чи це нове обличчя справді воно не пов'язано з цією системою феодальною, і її, і буде її руйнувати. Чи це от, нам просто підсовують такий сурогат у вигляді людини, яка, начебто, має задовольнити наш запит, але по суті буде продовжувати робити те ж саме? Прикриваючи там олігархів, дозволяючи їм обкрадати нас, дозволяючи грабувати і контролювати всі сфери економіки, і не, не встановлюючи головне, чого хочуть люди. Вони хочуть справедливості. У мене просте питання: ви вірите в те, що там в програмі Зеленського, чи в програмі Порошенка, чи Тимошенко? Що в них написано в серед їхніх обіцянок, Що вони це виконують? Ну здає, ви віри... здається у Зеленського взагалі немає програми. Він же запропонував це зробити всім разом, та всі Ски... написали. Скину... — скинутися... Питання... скинутися і написати інтелектуально маю на увазі, та і написати програму президента. Так, от велике питання: чи ця програма, яку написали всі гуртом, чи це просто для розваги, для того, щоб просто там людей якось ну трохи розважити? чи, чи це справді? А план для дій, які людина збирається виконувати, у мене є величезні сумніви. Стосовно того, що у нас існує антикорупційна інфраструктура колись, коли я був журналістом-розслідувачем, викривав корупцію. Мені здавалося, що достатньо там пересаджати сотню корупціонерів, і все тоді у нас нарешті запанує тут справедливість. А, а чому це був би дієвий механізм? Це було б непогано, але це б не зламало хребет корупції. Ми. Завдали болю корупції, але б ми не зламали хребет, тому що ми маємо справу з величезною корупцією не, не тільки корупційною феодальною пірамідою на всіх рівнях, яка тягнеться від президента, який по суті є у нас королем. Знаєте, чому наш президент король? Дуже просто дивіться. У нас є е, мер міста Харкова, пан Кернес, якого два роки тому Генеральний прокурор публічно звинувачує на брифінгу в тому, що Кернес винен в тому, що організував крадіжку харківської землі, близько 700 гектарів було вкрадено. Е, це дві площі князівства Монако, і значить йому за це загрожує там, серйозна кримінальна відповідальність до 12 років. Проходить два роки. Слідства генерального Генеральної прокуратури розслідування цієї справи після гучних заяв пана Генерального прокурора Луценка. І що ми бачимо? Генеральна прокуратура не висовує Кернесу підозри в організації розкрадання цієї землі. Натомість, Кернес публічно заявляє про свою підтримку нинішнього президента на виборах. Він красується з ним там на публічних заходах. Випускає газету, який у нас молодець президент, треба за нього голосувати. По суті, є Місцевим феодалом, який присягає на вірність королю нинішньому президенту, і уникає відповідальності за скоєні злочини, розумієте? Тому корупція в цій системі вона просто мастило, а не сама система. Треба всю систему ціє... цього феодалізму руйнувати з гори ну, до так. Але ж, Дмитре, ми ж з вами чуємо і виступи генерального прокурора, який каже. Інколи доволі резонно про те, що ви знаєте, питання топ-корупціонерів це вже не моя юрисдикція, це вже не підслідство ГПУ. Так? Цим займається Набу. А от Набу оголошувалося як одна з величезних перемог, в тому числі і результатів а революції гідності ми про це з вами далі підхопимо обов'язково цю тему, тому що нам потрібно зараз послухати новини. Дмитро, тут ми вже й підійшли до цієї історії про те, що запобіжники були створені і механізми були створені. Про те, що я нагадав, що Юрій Луценко неодноразово генпрокурор, він говорив про те, що не займається топ-корупціонерами. Це справа вже набула, очевидно і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І ось ми бачимо, що тут відбуваються дії, які загалом. А чи погодитись ви я не знаю, але можна назвати такою імітацією боротьби з корупцією. Та чому так сталося? Я погоджуюсь. По-перше, цих частин антикорупційної інфраструктури, набу, САП та антикорупційного суду, який там аж ледь не на п'ятий рік після революції гідності, зрештою, вже почали створювати, їх все одно виявилося недостатньо. І це перша проблема. Недостатньо через те, що. Для того щоб справді подолати корупцію, треба руйнувати всю цю феодальну систему. Вона у нас починається з президента, який фактично знаходиться поза контролем закону і верховенства права, бо немає дієвої процедури імпічменту президента. І тому я постійно говорю про те, що перша законодавча ініціатива моя це створення, це подання законопроекту про дієву. Ефективно процедуру імпічменту, тому що якщо президент відчуває свою повну безкарність, він швидко скурвиться. Я не хочу скурвитись ну, і це, тут, і тут все ж таки у нас президентсько-парламентська країна, та депутати у нас також є суб'єктами законодавчого права. Та? Вони, можуть, вони можуть подати зміни до а, законів і навіть до конституції в зв'язку з цим. А е, якби е, питання про те, чому не функціонує ця модель е, а Ну Але ми зараз з вами просто знаєте зануримося в таку в конституційні якісь е, розклади і речі. А мені хотілося б дуже конкретного бачення того, що вважалося нам раніше перемогою, і те, що зараз ви погодилися з тим, що відбувається, що це певна імітація. Система феодальна, як ви сказали, вона. Змогла знайти шляхи і домовитися з керівниками нових антикорупційних структур. Це ж, взагалі, це виглядає дуже сумно, як мені видається. Це, це велика проблема, саме тому, що ми дали цій системі феодальній зберегтися, що після майдану не прийшла нова партія майдану, нова політична сила. Власне, яка представляла громадянське суспільство, яка проштовхувала ці справжні зміни, руйнувала цю феодальну систему. Вона дала феодальній системі відновитися, та першим ділом взялася за найслабкіші ланки антикорупційної інфраструктури, абсолютно просто споплюживши діяльність спеціальної антикорупційної прокуратури і персонального керівника цієї прокуратури пана Холодницького, який вже... Ну, дискредитував свою роботу і діяльність, свою роботу персональної діяльність антикорупційної прокуратури. Є питання до діяльності антикорупційного бюро. Антикорупційний суд у нас тільки створюється. Відтак у нас ми бачимо, що феодальна система швиденько розібралася із антикорупційною прокуратурою. Але навіть якби антикорупційна прокуратура працювала, це б теж не зруйнувало, не зламало б хребет цій феодальній системі, тому що треба було, треба було і робити. Справжню велику виборчу реформу, велику політичну реформу, так само як обіцяв президент, нинішній, коли йшов, обирався на посаду, е ухвалювати закон про вибори за відкритими списками, щоб уникнути можливості. Продажу місць в цих списках і ліквідувати мажоритарку теж джерело величезної політичної корупції, коли депутати засівають округи гречкою, потім убираються, і потім через бюджетні субвенції повертаються гроші собі витрачені на підкуп виборців. Тому. Е Імпічмент президенту, велика політична закон, реформа закон про імпічмент президента Так, закон про імпічмент, дієвий імпічмент дієва процедура імпічменту президента. Велика політична реформа, коли вибори проходять за відкритими списками, і обмежується е, проведення реклами через олігархічні канали, зокрема там через великий телевізор. Да, коли кандидати політики урівнюються, зрівнюються в доступі до виборців. Uh, ну і ліквідація, максимальна дерегуляція економіки і скорочення державних витрат продаж державних підприємств. Це теж би суттєво послабило цю феодальну систему, тому що. Тисячі феодалів у нас від великих, від олігархів найбільших, і до маленьких, там до керівників державних підприємств, різних інститутів, інституцій, так, знаєте, пасуться як... на цих державних Ніп... підприємств. повернулися в минуле. Ми слово олігарх замінили словом феодал. Хоча розуміємо, що це означає. Ви не назвали ім'я Артема Ситника, директора Набу. Та? Це свідомо зроблено. Ви вважаєте, що керівництво Набу не займається ну, такими знаєте. Маніпуляціями інформаційними стосовно імітацією та імітацію процесу протидії корупції, як ви вважаєте? Не думаю, що вони займаються імітацією, вони працюють досить ефективно, хоча зауваження недоліки в їхній роботі. Є, є до них зауваження по закриттю кількох там або по невідкритт кількох кримінальних проваджень. Але в цілому можна сказати, що на четвірку з плюсом за староу. За да? якими маркерами ви це визначаєте? За якими справами? Ну, дивіться, справа Насірова, справа Мартиненка це ж фактично справа Розенблата це ну, супергучні кримінальні провадження, які набу здійснило все ж таки, проштовхнуло. Через антикорупційну прокуратуру тому справа рюкзаків Авакова е, також е, це справа, яку повністю зробила суперрезонансна справа, яку зробила набу і яку поховала антикорупційна прокуратура. І далі справа вже з антикорупційним судом. Я просто розумію, що ви далі скажете. Та чи не забагато у нас сподівань на створення цієї структури? Сподівання є, але цього замало. Створити антикорупційний суд це все одно замало через те, що за нинішнього за нинішньої системи там кримінального судочинства справи можуть слухатися роками. Моя пропозиція нам конче. Потри потрібне Справу на сірова, оскільки читають звинувачення вже Все, більше року... більше року обвинувальний широко обвинувальний акт, половину прочитали і слухайте, ще стільки читати збираються. — але ж антикорупційний суд формується на інших засадах і він має інакше працювати. Так, але кримінальний кодекс і кримінально-процесуальний кодекс той самий там адвокати матимуть таку ж можливість затягувати процес розгляду цих е кримінальних проваджень слухання справ. Так само. Це для тих, хто святкує, ура, створюється антикорупційний суд, це святкування як би, сказати, да, Я не поділяю передчасне. оптимізму не поділяються оптимізму, тому що е, для того, щоб прискорити розгляд таких справ, нам треба створювати інститут суду присяжних, коли 12 громадян з електронного реєстру виборців залучаються до цього судочинства і ну, до слухання справ, і ви їх не можете вирвати на кілька років з життя. Цим громадянам треба повертатися до родини, до роботи, і максимум е, слухання суду присяжних може тривати там засідання цього журі присяжних, максимум 3-4 тижня. Дуже дуже складна справа по полу Манафорту, колишньому керівнику виборчого штабу президента Трампа. Уявіть собі, у нас би судили керівника виборчого штабу президента. Знаєте, скільки ну, і вона там слухалась? все відбулося за кілька тижнів за три тижні. За три тижні, за три тижні суд е, присяжних оголосив свій вердикт. От так ми Не... себе порівнюємо із Сполученими Штатами Америки. А є так? чого прагнути? Є, ну, є чого прагнути, а основна відмінність в чому? Ми не подолали цю феодальну систему. Ми ще не збудували нашу республіку, де політики служать людям. Цікав... Є верховенство права. Але цікаво, що ви говорите про феодалізм, а американці свого часу подолали работоргівлю. Я просто одразу така аналогія виникла. Ну і ви знаєте, знову повертаючись до генерального прокурора, який киває на набу доволі регулярно, що це вони погано працюють. Очевидно, потрібні кадрові якісь рішення. А що із справами? Так званої сім'ї Януковича. Чому запитую? Тому що сьогодні п'яті роковини розстрілів людей на Майдані. А це гучні справи. Іванющенко там, з Арбузов, Клименко. Хто там втікачі? Я всіх вже навіть і не пам'ятаю. Злочевський. А, і а, наскільки я пам'ятаю, ці справи в підслідності залишилися Генеральної прокуратури. Більше того, залишилися в підслідності справи е, генпрокур... в, в, в Генпрокуратурі. Які стосуються корупційних оборудок родини Януковича, сім'ї Януковича, і ці справи майже ніяк не рухаються, тому що, на відміну від справи про державну зраду, ну такої суто заполітизованої, де. Ну, є можливості у Януковича оскаржувати в Європейському суду суді справ суді справ людини там і так далі. Справи ну, про кура, але, але все таки є цей лист там, де він запрошував війська Російської Федерації, та його навіть демонстрував спецпредставник Російської Федерації на радбезі. Очевидно, так очевидно. Але у мене величезне питання. Там, де провину Януковича, було дуже просто довести, тому що ось, будь ласка, є суперпростий доказ: є резиденція Межигір'я під Києвом, яка збудована було Януковичем на е, сотні мільйонів доларів вкрадених коштів. Є чорна бухгалтерія Януковича, яку ми знайшли в Межигір'ї після того, як він втік і. Е, Врятувавши ці документи, відсканувавши, висушивши їх, передали в генпрокуратурі ще в 2014 році, по цих справах по корупції сім'ї Януковича немає жодного руху. Натомість, подивіться, будь ласка, ми сидимо з вами в студії. Тут іде трансляція прямого каналу. Прямий канал колись називався телеканалом Тонісом. Він належав старшому сину експрезидента Януковича. А сьогодні він опинився в руках президента е Порошенка і його оточення. Ну, хоча офіційно це ж звучить інакше, що там власником є колишній депутат регіонал Макеєнко. Макеєнко, так? да. Коли його, щоправда, питають: а звідки гроші у вас на те, щоб канал фінансувати і купити, то він там починає ну, ховатися і ні, ні не ховатися, в... не ховатися. Те, що я чув від пана Макеєнка, він сказав, що а у нього запитали, ви ж все життя політиком працюєте? Звідки такі кошти? Він сказав, що він за кілька років в 90-х роках, коли він займав. Там якоюсь комерційною діяльністю, страховою діяльністю. він скол... сколотив цей капітал, і от зараз він його вклав в телеканал. Ну, якщо країна в це вірить, ну тоді і прапор в руки. Як ви вважаєте, чи тут має бути якась реакція? Ну того ж НАБУ, до прикладу, та от викликати пана Макенка і запитати поясніть, ласка, справді за два роки ви, от ось такі кошти, і зараз в телеканал все це вкладено. А ну ну а як? А, а інакше ви депутатом все життя були? Так абсолютно, звісно, це ж таке пояснення, як і з численними, численними дружинами суддів, прокурорів та митників, які обростають величезними статками, і десь там, там чи от як теща Олександра Турчинова, в 78 років. Виявляється, вона раптово почала займатися бізнесом і швидко вже в неї там виявилося кілька фірм, там і так далі. Тобто, це типове пояснення по легалізації коштів, які отримані злочинним шляхом. Але крім телеканалу, тоніс, є ще багато речей. Є, наприклад. Газові родовища, які колись були вкрадені теж сім'єю Януковича, ну зокрема, міністром, колишнім міністром енергетики Ставицьким, який входив в цю сім'ю Януковича, був там одним з чільних персонажів. Він ці газові родовища за минулої влади оформив на свою фірму Голдендерік. Після того Ставицький втік після майдану, після революції гідності до Ізраїлю, зараз там переховуються вдома. Він залишив 42 кілограми золота, 5 мільйонів доларів. А куди вони зникли між іншим? Вони були вилучені генеральною прокуратурою. Між іншою, все це має зберігатися в депозитарії там або національного банку, або в сховищі генеральної прокуратури. Я сподіваюся, що воно там і зберігається. Ну питання в тому, що коли Ставицький втік, кинувши все це добро, він з собою не міг також потягнути і майже 30 газових родовищ, які він вкрав за покровительства Януковича в 2012-13 році, і як ви думаєте, кому дістались ці газові родовища після майдану, після втечі Ставицького? я чув про російсько-українського олігарха пана Фукса до, до прикладу і цей олігарх Фукс, як його там побачили, журналісти Радіо Свобода? Полюбляє е, часто відвідувати адміністрацію президента, а фракція. Блоку Порошенка в Полтавській обласній раді власне системно голосує за те, щоб ці вкрадені Ставицьким газові родовища передати пану Фуксові е в його володіння абсолютно безкоштовно. Ми з вами зараз, Дмитро, чим ми займаємося? Ми констатуємо там певні речі, але ми починали з іншого. Та чому не спрацювало те, що? Власне кажучи, було створено після розстрілу людей, коли загалом в суспільстві визріла ось ця ідея, що так далі жити не можна. Я так розумію, ми відповіді на це питання поки що не знаходимо. Ні, є відповідь. Ми не зруйнували систему. Ми не зруйнували цю систему феодалізму, довірившись сцені майдану управління країною. А ці люди так само були феодалами, просто трошки меншими. У нас відбувся фактично. Ну, такий дворцовий палацовий переворот, коли один король змінив іншого короля. І відтворив всю цю феодальну систему в іншому вигляді. Ті ж олігархи, лорди залишилися на своїх місцях. З'явилися нові барони замість тих, хто потікав цих клименків арбузових, там колобових е і ставицьких. Деякі барони навіть повернулися. Злочевський та Іванющенко прекрасно себе почуваються. Вже суди їх там поворот. Але, але з іншого боку, це лише на перший погляд, але здавалося, що новій владі. Доволі вигідно, що минула влада, яку погнали, вона насправді є злочинною, як і скандував майдан. Та це не сталося через що? Через те, щоб не створювати прецедент, чи через гроші. Як ви бачите цю цю історію? Тому що нинішня влада, вона була частиною тієї влади, по суті. Вона була частиною, тобто вони між собою могли називатися там владою, опозицією, але по суті, це були департаменти однієї великої політичної. Партії партії до корита, і коли Донецьке угрупування бандитське втекло, на його місце прийшло інше угрупування та БПП і народного фронту, яке продовжило ті ж самі практики, просто вже з патріотичними лозунгами. Це... Я, я, от, ви знаєте, між іншим, ви згадували історію з діамантовими прокурорами. У мене таке відчуття, що ми трошки взагалі призабули. Все це а щось вигулькнула людина, яка фігурує в цій історії. Це Заступник прокурора Київської області Олександр Корнієць так. А, і це сталося тому, що Печерський суд міста Києва за вимогою Генеральної прокуратури надав дозвіл на доступ до електронної пошти журналіста Івана Верстюка, журнал Нове Время і до внутрішніх документів редакції. Питання в чому? Що свого часу, це ще в 2016 році, було опубліковано статтю про те, що. Заступник прокурора Київської області Олександр Корнієць сплатив за освіту своєї доньки в Великобританії 120 тисяч фунтів стерлінгів, в той час як його офіційний дохід за рік склав близько 200 тисяч гривень, тобто лише 8 тисяч. 8 тисяч доларів. Там ну мені здається, така історія, тим більше під час виборчої кампанії, вона якось дивно виглядає. Це по перше, але це свідчення того, що от коли справи не доролюють, та вони не знаходять якогось юридичного довершення, то вони мають продовження і ось в таких формах. А справи не будуть до кінця доводитись через те, що система повністю відновилась. Кор контрреволюція повністю у нас відбулася. Відбулася ця корупційна контрреволюція. Давайте не лякати людей. Слухайте, не лякати людей, чому тому, що. У нас зараз фінал, і я просто не можу дозволити, щоб ми такими деморалізаторами були. Я на завершення я на завершення закінчу на оптимізмі, тому що хоч. І революція гідності зараз, як ми бачимо, тимчасово зазнала поразки через те, що корупційна контрреволюція знову ну вступила Ні, в свої слухайте, права. Ну це ну, це в історії часово. революції. Тривали десятиліттями. абсолютно ви нагадували французький досвід до абсолютно. абсолютно. Я ж про це і кажу, що революція гідності була не революція, а по суті повстанням. І нас очікує завершення революції, перемога цього феодалізму через те, що українська нація типова, вона своїми діями, вона своїми оцими революціями, помаранчевою революцією гідності, доводить, що суспільство повстає проти цієї феодальної системи і рано чи пізно її зруйнує. Це типова європейська історія, і ми типова європейська нація. Це був Дмитро Гнаб. А я Дмитро Тузов, дякую за вашу увагу. Дмитро Гнаб, екс-журналіст, розслідувач кандидат в президенти. України, а я Дмитро Тузов, ведучий Радіо НВ. Дякуємо за вашу увагу, Радіо НВ.